Благодійність у серцях закарпатців живе. Як доказ, концерту Мукачеві із доброю метою зібрав більше 400 глядачів. Перший такий захід у місті відбувся на підтримку Закарпатської обласної дитячої лікарні. Підтримали ідею зірки української естради. На сцені кінотеатру «Перемога» виступили гурт «Гетьман», Альоша, Віталій Козловський та Олег Винник. Кохайтеся, і нехай наше майбутнє росте щасливим і радує нас. Я завжди поруч. Зіркова гостя Альоша переконана, творити добрі справи треба, бо це ж діти, а вони – наше майбутнє. До того ж, скільки малечі можна врятувати, передавши такі кошти лікарні? Це, по-перше, стосується дітей. Я, як мама двох синочків, відчуваю і знаю, як це потрібно нашому новому поколінню, тому що це наше майбутнє, це наше життя, це те, як вони самі будуть жити, це те, як буде жити наша країна, це те, як буде жити взагалі світ, тому треба робити добрі справи, робіть все, що ви можете і як можете. Віталій Козловський також зізнався знімальній групі, що участь у благодійних концертах бере часто. Співак каже, у час, коли всі перетворюються на машини зі здобутку грошей, важливо залишатися людиною і допомагати, наскільки є можливість. Хочеться, щоб ці діти сьогодні мали надію на краще майбутнє. Хочеться, щоб в них принаймні горіли очі, тому що щоб їм приділяли увагу, ну, принаймні тим дітям, хто обділений батьківською увагою, розумієте, так? І ті діти, які хворіють, все це дуже печально, але це реалії життя, і ми з цим маємо погодитися, ми маємо бути сильними, і ми маємо триматися за руки, тобто допомагати. Із повної зали глядачів на виступ Віталія Козловського по-особливому чекала одна дівчина. Вікторія Лисюк захоплюється творчістю співака уже більше 10 років. Вона зізнається, знайшла у ньому не тільки талановитого співака, а й дуже рідну людину. А найголовніше – усе взаємно. Про те, що благодійний концерт справді став утіленням добра і милосердя, далі без коментарів. Ні, тільки без емоцій, я тебе прошу, давай. І щастя, це її дійсно, я не знаю, я не можу сказати. Завдяки йому вона поступила в університет, закінчила журналістику, завдяки йому вона їздить на кожну зустріч. Це людина, яку вона дійсно любить, щиро любить. Ви розумієте її стан, ну, досить. І люди, які нам дають досвід, люди, які дають нам там можливість чомусь навчитися. А є люди, такі ангели, які лікують наші душі, і в такі моменти якоїсь такої зрадливості ти розумієш, що в тебе є така основна підтримка, і виростає в тебе ніби як ззаду два крила, і ти летиш, і ти розумієш, я це здолаю, я далі піду, тому що ця людина потребує моєї сили. Мені приємно, що, можна сказати, в армії або просто серед справжніх людей, небайдужих до моєї творчості, є ось такі люди, як Вікторія. Це гордість моя. Містер щастя Олег Винник зізнався у коханні до Закарпаття і розказав, чому такі концерти важливо проводити якомога частіше. Це дуже добра справа, і я дуже щасливий, що є такі люди, які взагалі створюють такі проекти, що називається благодійність. Тому що на сьогоднішній день ми всі наскільки заклопотані своїми всякими там справами, амбіціозними і всякими кар'єрами, і забуваємо про якісь справжні і відверті речі, за що ми не потребуємо ніякої там якоїсь віддачі, а просто-напросто допомагаємо. Під час свого виступу Олег Винник просто підірвав зал. Сидіти на місці слухачі не могли. Емоції переповнювали усіх.
тепер після Вінника вертатися до них додому. Всі сподобалися. Особливо Олег Вінник. Треба побільше таких благодійних концертів робити, тому що допомога дітям дуже потрібна. І була можливість потанцювати гарно, повеселитися, і настрій чудовий. О, дуже гарно, емоції переповнюють. Ну всі, Альоша, ну Вінник перевершу сам себе, напевно. Концерт неймовірно був приємний, неймовірно насичений, і благодаря нашим меценатам, предпринимателям міста він состоявся. Ми дуже довольні, що ці гроші, які поступають в общий, так сказати, котел, бюджет, это мероприятие поступит именно кому надо на сегодня, которые особенно нуждаются, это наши дети. Класно, все было супер, все было на вищому рівні. Хотілося б, щоб було в нас побільше таких концертів. І ще з такою гарною метою, як ми сьогодні відвідали цей концерт. Ми не тільки відпочили, ми ще й зробили дуже добру справу. Більше 200 тисяч гривень на потреби ОДЛ допомогли зібрати представники підприємств та усі небайдужі до долі та здоров'я підростаючого покоління. Готівку під час концерту на сцені передали представникам дитячої лікарні. Не тільки нашу лікарню потрібно підтримувати всіх діточок. Від імені 15 тисяч діточок. Ви знаєте, який це голос діточок, щорічно, які лікуються в нашій лікарні? Подякувати вам, подякувати організаторам цього концерту. По сьогоднішньому концерту вилучили лише 200 тисяч гривень. Такі благодійні концерти проводять для того, тому що не йде 100% забезпечення. Лікарні не лише нашої обласної дитячої лікарні, а всіх інших лікарні фактично по Україні. Так що це дуже важлива річ. Уже незабаром у інформаційних програмах «М-студіо» ми розкажемо, на що використали у дитячій лікарні зібрану суму. Благодійний концерт відбувся за підтримки народного депутата Василя Петьовки.